цієї осені у Сумах вибухнула проблема, до якої місто і сумська міська влада, нібито готуючись із самої весни і звітуючи про успіхи, у реальності виявились не готовими. Котельня північного промвузла, яка обігрівала третину житлового фонду Сум, через величезні борги і відсутність газу не змогла розпочати свою роботу вчасно. І до початку листопада сумчани в цих будинках залишались без тепла. Хто винен і що робити? Почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов має свої міркування щодо цьогорічної теплової проблеми. Системи управління, я завжди говорив, є система виконання і система контролю. По поводу іменно цієї ситуації, взагалі, то в нас не було системи виконання, не було системи контролю. Контроль, звісно, це за владою. Виконання – це було хазяїн об'єднання Фрунзе, тому вони повинні контролювати готовність цієї котельні к отопительному сезону. Старі добрі времена, ми знали, що 15 квітня закінчується отопительний сезон, і 15 жовтня починається отопительний сезон. Ну, це тільки по цифрам. А період времени між одним 15-тим, вторим 15-тим, це була підготовка до отопительного сезону. Було видане або видавалось розпорядження і по лінії області, і по лінії міст, і Сум в тому числі, де чітко було поставлено, що робити за цей період времени. Що ремонтувати, що гідравлити теплотраси, що ремонтувати підвали. Тобто готуватися до нового сезону. Я не знаю, було розпорядження чи ні по КСП, а вони обов'язані були написати і предупредити своє розпорядження, видати як виконавчий орган, тобто як влада, і заставити підготовити документи по підготовці котельної і теплотрас северного промузла і повністю северного куста. І цей документ має бути на контролі виконкомі. Не знаю, є чи не було, боюсь, що не було. Якщо було, то сплило, що вони не розрахувалися поставщиком газу, і той, в принципі, правильно все діяв. Я думаю, що це за Фрунзем наблюдається останнім часом, вже годів 5-6-7, що люди, що розчиталися, бачу, чому вірен за тепло, бюджетна сфера або комунальна, віддала гроші. Тобто гроші були, і вони мали розрахуватися із НАКом України за ліміти по газу. Но, учитуючи обстановку фінансову, економічну Фрунзе, я боюсь, що ці гроші пішли, скоріше всього, на зарплату. Для прикладу, я можу привести мій один приклад життя і відносин з Фрунзе. Моїх ще, коли вони в мене будували в Севастополі як генподрядчик, інститут банківський, їм виділені великі гроші були. А коли прийшли до того, щоб розчитувати своїми субподрядчиками, а їх було 18, крім нього, у їх грошей чого-то не стало. На що їм перегнали? І мені прийшлося включити прокуратуру. Прокуратура розібралася. І, в принципі, ті гроші вони були зняли і 5 передали на нужди Фрунзе. А не строїти. А це не цільове використання гроші. От 5 до 7 років. Тому вина міста і міста в тому, що він не контролював. А коли вже жарений петух клюкнув до міста, тоді всі схватились, почали рішати питання. І шум підняли. Тим більше, той шум сьогодні як ніколи не потрібен. Народ так збудоражений різними питаннями. І повис, що газ дорогий, і немає його, і лімітів нема. І люди замерзають. Особливо школи, садики, больниці, та взагалі. Тому вина є і одного, і второго. То, що вони поспіхом почали вирішувати, і знайшли спосіб там купити станцію ЮНАТО, то хай є там у нас організації фінансові, хай перевірять, правильно вони купили чи неправильно купили, нужно чи не нужно. Ну на цей момент в їх вигоди не було другого, щоб дати якусь копійку Фрунзе. І вона, мабуть, пішла на погашення цієї заборгованості. Місто не повинно знімати себе вину, щоб вони допустили пів міста, Курський мікрорайон весь, без тепла. Хоч будь-то би не їхня котельна. Тут проблеми своєї котельні, треба розібратися. ТЕЦ. ТЕЦ колись була котельна, це перша котельна, яка, або ТЕЦ, яка була передана комунальній власниці. Це я ще робив тоді председателем розполкома. Це на Україні, це нестандартне рішення було прийнято. А ми його прийняли, тому що ТЕЦ знаходиться в веденні Харкова Енерго.
І всі гроші, і всі налоги платили туди. Друге питання. Реконструкцію управляли вони. Що треба робити, не робити, там, ремонтувати, не ремонтувати. Тобто ми були не влияні. Тому було прийнято рішення в сесії. Ми забрали комунальну власність. Він тут бігав, кричав, Андронова знімав. Тоді Андронов був директором ТЕЦ. Я йому сказав, знімати будеш у своєму Харкові, а не у Цумак. І не лізь сюди, ми самі розберемося зі своїми людьми. Ну ви пропадете. Він каже, ви нічого не зробите. Ми зробили. Дали в оренду, взяли. Появились гроші. І ми почали реконструювати теплосеті міста. Тоді вони вже стояли теж на іздиханні. Тому сьогодні я би на місці міста забрав цю котельну, власність міста. І поставляв, тому що промисловості вже там нема. Я більше, чим вірю, що дві третіх. Тоді було дві третіх. Ця котельна працювала на житло, на садики, на школи, тобто на мікрорайон. І одна третя працювала на промисловість. Сьогодні промисловість стоїть, вона їм 300 років потрібна. І робити вони ніколи рано і поздно не будуть. Так і буде все тягнутися і в слідуючому. Тому забрати її на баланс через міністерство. Забрали станцію ЮНАТ. Взагалі, тут проблема ще не в цьому проблема. Якщо не помиляюсь, десь в 95-му, 96-му, 97-му році була постанова Кабінету міністрів, і вся сфера непроизводственна, яка знаходилась на балансах промислових підприємців, в тому числі і Фрунзе, повинна була перейти на баланс міста. Стройне-пристройне приміщення, магазини, теж станція ЮНАТів і все інше. Це не їхнє. Їхнє робити насоси, компресора і все інше. Чого-то воно не було виконано, не зроблено. І тому ми сьогодні пожинаємо сюди і платимо гроші для той об'єкт, який повинен бути безплатно переданий. Найгірше, що проблема з котельною північного промвузла до кінця не вирішена, і цілком може статись так, що сумській міській владі ще до кінця цього опалювального сезону можуть знадобитись рішучість і неординарні дії. Тільки треба прийняти рішення і не боятися. Розібратися, в якому нас стані, договоритися, поїхати куди треба і прийняти рішення. Зачем воно їм потрібно? Воно їм Фрунзе більмо. І він не буде робити нічого. Ще неізвісно, які там вже коти стоять. І рано чи поздно зірветься. А відповідати повинна влада. Влада за все відповідає. Така в нього роль. Чи б хазяйство не було, на твоїй території, в твоїх границях ти повинен виконувати і перед людьми бути чесним, порядочним. Тому що докладують, я собі докладую, значить він повинен розібратися, хто йому докладував. Він сам вже не ходив по той котельні, не дивився, які насоси помазані чи не помазані, труба очліфована чи не очліфована, гідравліка зроблена чи не зроблена. Ніхто нічого не робив. Во-первых, це, щоб ходити, це треба знати ще. Це одно. Тому хто цьому докладував. Він виступав теж докладував. А причина, результат ми побачили. Тому я сказав, що все хазяйство своє має бути в своїх руках. Тоді ти командир. Тому рішати треба передачу котельні на наступного. Стан підземних комунікацій – це ще одна проблема, яка не знаходить у міської влади Сум належної уваги, певен Анатолій Єпіфанов. Ми не знаємо, що у нас під землею діляється. Ми не наблюдаємо психологію чоловічська така, натура, людини. От бачиш, що воно красиво, от сидимо, академія красива. Красиве. І то сипеться вже, газ шумить, вон, і вилиняла. Тож вже ремонтувати треба. Нічого вічно не буває. Вічна музика, наука. Коли казав любов, тепер кажу, що любов не вічна. Вічна любов теж буває різна. Тому наука і музика вічна. Тому нічого вічно не буває. Але найголовніше, на чому ми сидимо, дишимо тут під землею, яке ми не бачимо. І люди не доберуться ніхто і не знає. Тому задача сьогодні неблагодарна влади, особливо той комунальній системи, яка працює у владі, це займатися інженерними сітями. Інженери сьогодні дишуть на ладу. Я можу назвати 4-5 точок, де сьогодні можуть рвонути будь-яку минуту. Тому повинно бути немедленно інвентаризація всіх сітей, і каналізаційних, і водопроводних, і теплотраси. І навіть сьогодні повинен поставлений вопрос перед хазяєвами Сумигазу, Обленерго, теж інвентаризації на території області, Сум, підстанції, ГРП, ТРП, що угодно. Тоді ти будеш можеш спокійно не то, що спати, ти хоч знатимеш причину. Після того ти будеш сидіти і думати, чи плітку ложити,
чи трубу переложить. Плітка – хороше діло, я розумію. Ну, я сказав ще раз, хай не обіжається вона на мене, в мене є своя точка зору. Вона 2,5 рази дорожче асфальт. Асфальт буде 8-10 літ. Європа. Які євродвори? Вона розсипеться завтра. Це сухий кирпич. Євродвори. Давайте жити по одежці, по своїм можливості кармана, а не видумати що-небудь. А всі гроші, правильно, треба кидати іменно інженерне діло. Це аварія. Тому і залишки, і бюджет планувати, і себе немножко ущемити в заробітних платах, кое-чому. І тоді, я думаю, що що-то буде рішатися в місті. Зразу нічого не зробиш, воно накопилось десятиліттями. Ну, робити треба. Тому що є така метода. Я прийшов, поробив і смився. Хай тепер робить, як називав Язаров, попередники. Відповідають, а ті, що прийдуть, хай працюють, не попередники. Так от, цим ділом треба дуже серйозно займатися. Літо треба мати спеціалістів, для цього треба підключати науку, для цього підключати проєктні інститути і починати займатися. Ключовий момент у кожній проблемі – людський фактор. В даному разі – фактор кадровий, говорить Анатолій Єпіфанов. Маючи величезний управлінський досвід у будівництві, а згодом в управлінні містом і областю, він знає, про що говорить. Ми підбираємо кадри по квотам партійним. А коли підбираєш, а там нема нікого. Де вони попали туди, в ту квоту, неізвісно чого. Чи за гроші, чи просто так просунувся. А його беруть і ставлять сюди, а він не ку-ку. Щоб начальник управління комунального господарства проробить, ну, я думаю, треба стройки пройти годів 10-15. А то стати управляти тим, що раніше строїли. От люди є, колись Можилєвський тут працював, це председатель горосполкома Конотопа, сильніший, тим більше він строїтель, комунальщик, знає. Він прийшов і возглавив обласне управління комунального господарства. Тому що він знає кожну дірку. А якщо нічого не знаєш, тільки бумажки розписуєш і кричиш, що грошей немає, це не то. Тому ці люди повинні бути підготовлені, я ще раз повторю, якщо не прийдуть, тому мнінню, якої ти партії не був, але якщо ти прийшов у виконавчу владу, тебе не підбирати повинні бути не по партійним ділам, а по тому, що ти спеціаліст. Всі остальні в виконавчій владі повинні прекратити своє партійне существування, перестановити дійства, так як у мене було. У мене Шевченко зам обробив, перший секретар обкома партії був, ну, ясно, вже не дійствуючи. Він прийшов, я знаю, що він спец, сільськогосподарственник, він такий нужен. Я не то, що він воював зі мною на виборах, тут друге, я забув все це. Тим більше він чесно, порядочно воював, він не скармляв, як у нас зараз діляють, не підставляв різні мульки-пульки. Тому він прийшов, пересунив своє дійство. У мене не було ні одного партійного діяча, хоч туди вже було 5-6-7 партій різних, і маленьких, і рухи, і мухи. І компартія, і соцпартія. Привіт, до свидання, ребята, хочете працювати? Я вас беру спеца, а не по партійній квоті, і що ти комусь улибатися будеш своїм кадром. Ти будеш стояти зі мною, робити діло, і хай лупять тоді і партійці, і депутати. Так повинно бути. І це повинні бути наші вожді, які сьогодні на вибори йдуть. А то тільки раз, давай партій, як розбирається, вони партії вже. Вже людей не вистачає для партії. Скоро для того, що не люди повинні платити гроші їм, взноси, як раніше було. А тепер треба людям давати, щоб вони прийшли твою партію. Це не годиться. Привачено. У странах по дві, по три партії нормально. Вон Америка з двома партіями живе всю життя. А в нас їх, якщо не ошибаюсь, десь вже більше около 300. І 5 лупляться зараз. Продаються партії. О! І всі мечтають тільки в депутати. Якби не Тодорка не сняли, ніхто туди не поліз би. Велика мечта – об'єднитися, створити партійку і провести фракцію якусь зробити свою. Уже нічого красти, все вкрадено. Создавати треба, не красти. То те, що наші діди і батьки поробили, та й ми ще помогли. Ото, що залишилося, доїдають. І труби ще ті, що ми положили. Я в Сумській області 26 років строїтельство вложив. Я знаю все. І область, і город. Не знаю, де що лежить. Спросив я йому сказати, де труби напорні колектора, де насоси, станції, які насоси. Що на Прищепському заборі, що на Оболонському, що на очисних сооруженнях.
Тобто я можу бути начальником управління комунального господарства. Да. Но вони мене не возьмуть, тому що я критикую всіх. Я не хочу. Хай молодіж вже працює. А ми вчимо дітей їх і підказуємо. Від локальної проблеми з опаленням частини Сум у розмові Анатолій Епіфанов переходить до проблем здорожчання газу, відсутності продуманої державної політики в економічній сфері і не тільки. Проблема ще ліміта. Я знаю, он, деякі дома не можуть ліміт взяти. Облгаз не дає ліміти сьогодні, дає НАК. А в НАК газку не вистачає. І тим більше вирівняли на 1 листопада, щоб отримати плюс 23. А не включали, тому що там мінус 23. Тепер зразу нагоним. Треба хату розогріти, об'єкт розогріти треба. Стіни нагріти. Тому ти будеш шкварити як можна, потім будеш економити. Не прогрієш хату, вона буде стояти така. Це я знаю сам. Та всі знають. Питання в лімітах іще. Не будуть труба йти оттуда. Ліміту не хватить. А якщо зима сурова, я не знаю, що воно буде. А прийди ще, чесно говоря, я б на місці їх навіть не говорив. Ну, то витаскують опоненти, що повищення буде йти, що да, це не мірвається навіщо. І будуть требувати. І в травні, і може на осінь ще повиситься, це в нас ще не мірває. А якщо ми будемо кредити просити, звісно, вони будуть відставити питання. Ти бачиш, вони продають газ. Вони повинні гроші повернути цей газ? Повинні. Економіка починається з малих підприємств, малого середнього бізнесу. А його сьогодні деруть, аж гай шумить, план виконують. Спасні налові перевірки. Плачуть люди, закриваються. Я розумію, що гроші потрібно, державі не вистачає на кінець року. Проблем много. І кредити все висять, і долги. Ну не з цього починати. Газ наш є свій. 1900. Якому? Ну, при мені, коли добича НГДУ була 4,7 мільйона. Із них я забирав. Обласний фонд 420 тисяч тонн нафти. Яка йшла на село, на ТЕЦ, на мазут, на піддержку транспорту, інвалідам, ці бюджетні організації. Ми управляли ним. І по ціні собівартості, а не риночній ціні. Сьогодні добича йде. Мільйона нема. Запаси, не хочу називати секретні дані, запаси в нас більше всіх на Україні, в Ахтирському районі. Буріть скважини не треба, кладуть гроші, получати. І не йду, повинна стояти на балансі області, а не УКНАФТи. То, що я зробив, розвели УКНАФТу. Тільки не дали мені її довести до ума. Тому з цим всім нас займатися. Ось це проєкт. Другий раз труба з Росії, проєкт, терапілка стоїть, до сих пор нікому не потрібно, мільйон ніхто, я не спів довести. Це об'єкт. І притоки електроенергії, які я в Росії забрав, по 0,4 цента, по 0,8 цента, місто 4 центів, які нас продавали. Ось це бюджетна сфера була. Ну, цим треба займатися і на кого не смотрети. І не бояться ні президенту, ні прем'єру. Тоді будеш ти уважаємий чоловік. Працювати треба, казала одна велика ледь.